5 листопада церква у своїх календарях згадує святого апостола Якова, брата Господнього. Святий Яків був сином Марії Клеопової, родички Богородиці. Його рідні брати називалися Йосип, Симон і Юда. Святий Яків був одним з 70 учнів. Після Воскресіння Христос йому явився окремо. Євангелія про це не згадують, та святий Павло у першому посланні до коринтян пише, що Спаситель явився святому Петрові, потім 11 апостолам, потім понад 500 учням, зібраним разом. Опісля ж з'явився Якову. А коли апостол Павло через 3 роки після свого навернення прибув до Єрусалиму і гостював апостола Петра, 15 днів, то пише, а іншого з апостолів я не бачив, крім Якова, брата Господнього. Святий Яків був першим єпископом Єрусалиму. Тяжкий це був уряд, бо фарисеї робили все, що могли, аби переслідувати християн і видавати на суд римлян. Однак життя єпископа Якова було таке чисте, таке святе, що весь народ, окрім фарисейської громади, дуже шанував його і називав праведним. Про це говорить також і історик Йосиф Флавій. Святий Єронім натомість розповідає, що Яків, брат Господній, названий також молодшим, був святий від народження. Він не пив вина і не споживав жодного гарячого напою, не їв м'яса, а його волосся не торкалися ножниці. Він не знав, що таке тепла купіль або натирання тіла оливою. Він безнастанно молився, клячучи, так що шкіра на його колінах стала тверда, як шкіра верблюда. Лише йому вільно було входити у святая святих, туди, куди входив лишень архієрей.